Листопадовий чин – Українське національно-визвольне повстання, що відбулося в ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року у Львові. У результаті було утворено Західноукраїнську Народну Республіку. За одну ніч усього 1500 українських військових блискавично та без пролиття крові взяли владу в 200-тисячному Львові, в якому лише польських офіцерів налічувалося понад 600. Українці в Галичині перебрали владу у свої руки і на львівській ратуші замайорів синьо-жовтий прапор. Рівно 98 років тому українці Галичини відкрито заявили про те, що вони хочуть жити на вільній, незалежній Україні. Саме завдяки січовим стрільцям відродилась Україна після багатьох століть поневолення. Українська держава недовго існувала, але сам факт існування привів до того, що відродились українсько-визвольні рухи в Україні в наступні десятиліття. Так, республіка проіснувала недовго, але закарбувалася в історії нашої держави як приклад перемоги українців та втілення їх мрії про незалежну державу. Події далекого 1918 року, які увійшли в історію як листопадовий чин, вкотре доводять тільки в єдності сила народу. Як і колись січовим стрільцям, потім воїнам УПА, а зараз і нашим військовослужбовцям на Сході, потрібно знову відстоювати свою незалежність. В знак пам'яті про звиття усіх борців за вільну Україну до символічної могили січовим стрільцям лягли квіти шани.